Усім привіт! Сьогодні поговоримо про цікаві навушники від компанії Обраво, які вони назвали Venus. Я б спочатку думав, що в них є щось винеричне, але насправді тут просто логіка розвитку модельного ряду. Взагалі, я не знайомий з компанією Обраво. Вони, ну як, я знаю, що така існує, бачив там світлини з їх продукцією. Вони там щось роблять таке дуже-дуже преміальне з цінниками, які сягають стелі, навіть трошки її прошибають. І тому я якось, чесно кажучи, не дуже ними цікавився. Але є в нас Михаїл Хілько, дякую йому. Якщо ви його не ну, багато з вас хто його знає, а хто не знає, то заходьте в чатик, познайомитеся. Він інколи пише дуже гарні огляди для мого сайту І Ну, ви бачили їх з такими кльовими світлинами, і він великий фанат компанії «Обраво». В нього є там кілька моделей, і ось нещодавно він придбав і Вінус. І взагалі був такий добрий, що щедрий, що дав їх мені послухати на якийсь час. Ну, знаєте, тут навіть шедрий або добрий не є дуже підходящим словом, бо тут потрібно щось таке, що значно превосходиться. Тільки уявіть, модель, яку ви навушників, яку ви придбали, довго чекали там на доставку і віддати їх одразу комусь. Послухати. Ні, я б так, мабуть, ніколи не зробив. Тож, дякую, Михайло, ще раз. А чому вони так називаються? Ну тут логічно, колись обраво вирішили зробити доволі доступну модельку і назвали їх вони Cupid. І модель стала доволі популярною. А потім вони рішили розвивати її. Зробили так, так би мовити, апгрейднутий Cupid. І назвали її на честь матері оцих малих бешкетників з крилами, назвали їх Венерою. Це за схемою: це гібридні навушники. Тут використовуються динамічні та планарний випромінювачі, і там всілякі технології від Обраво І звичайно. Вони не могли бути вже зовсім дешевими, тобто цінник вони виставили 700 фунтів, ну те, що я зараз нагуглив, або десь близько 900 доларів. Тобто навушники доволі дорогі, але порівняно з звичайними цінниками на обраво, то можна сказати, що в них це ну, майже бюджетна моделька. І ще я з ними отримав такий набор адаптерів з MMCX на 2 піни. Я не знаю, чи вони були тут у комплекті, чи то просто Михайло додав їх, щоб я мог протестувати різні кабелі, не знаю, але корисна штукенція. Тож, давайте дивитися на них поближче. Коробочка така проста, але, звичайно, виглядає дуже-дуже класно. Цікава кольорова гамма. Тут базові речі написані про цю модельку. Ну, що тут бачити, давайте дивитися внутрі. Я намагатимусь поводитися з ними якомога акуратніше, звичайно. Тут зверху така красива ганчірочка. Уявіть, хтось на заводі обраву сидить на кінці конвейеру і вкладає ці ганчірочки у коробку, роз... потім так їх розпрямляє. Цікава, цікава робота. Щось не знаю, мабуть, гарантійний талон, інструкція, щось таке не буду розв'язувати. Це залишу власнику. Чехол з о, аксесуарами. Тут зверху знімається цей шар, самі навушники, три змінні штекери. Бачите, вони тут змінні адаптер на 6,3 мм, три пари силиконових насадок. Тут ще лежали насадки від е, комплаївських пінки. Але я їх поклав сюди в, е, в чехольчик, бо вони заважали нормально закрити коробку. Звичайно, якщо б це були мої навушники, я просто придавив би їх і воно б все вляглося. Але ж, звичайно, коли ти маєш це повернути власнику, хай ну, ось бачите ці три пари комплаївських пінок. Сілікагель, комплектний кабель для них, якийсь мішечок і полоска велкро, щоб організувати кабель. Ну, Мішечок, мабуть, для самих навушників. Ну, як бачите, з точки зору комплекту поставки і пакування, все так доволі преміально зроблено. З точки зору дизайну, тут, звичайно, все зроблено на дуже високому рівні, виглядає все класно. Я коли їх розпакував, то я подумав: ну, класно зробили з, з якоїсь сталі прикольний корпус, комфортний. Компактний і все таке, а потім пошов, прочитав, з чого він насправді зроблений, і трохи пофігів, бо зроблений він з міді е, вкритою платиною, тобто не позолотою, не сріблом, не плутонієм, а платиною. Тобто, щоб ви вже навіть беручи їх в руки, відчували цей вайб преміальності. Ну і, звичайно, після того, як я прочитав, зрозумів, що навушники в три рази якісніші, ніж вони здаються на перший погляд. Ну, це я жартую. Але, ну. Знає розумієте, доволі така класична форма кейсу, ну при тому вони добре садяться у вуха. ну Маленький розмір, все гладеньке, і звуковод виходить під правильним кутом, тобто зроблено все для комфортного ношення більшості людей. Звуковод, як бачите, такий товстіший за середній. Мабуть, використовується які, якісь. Всередині акустичні рішення, незвичайні, є виступ, щоб утримувати насадки, є захисна сіточка. Тобто все, на що я звертаю увагу, тут є. Завдяки такій помітній довжині та тому, що він доволі товстий, навушники дають звукоізоляцію трохи вищу засередню. Звичайно, не для літаків і не для. Повітряної сирени, яка у вас десь біля дому, але для звичайної прогулянки вулицею або ж там громадського транспорту, все ж таки, вони дають достатню звукоізоляцію. Ну і Зроблено все дуже охайно, з, з уважністю до деталей. Кабель тут зроблено змінний, але використовується mmcx конектор але трохи незвичайний. В самому конекторі є невеличкий паз. А тут є ось такий ключик, тобто їх треба сумістити і потім вже а, надавити, щоб вони під'єдналися. Під ну Зараз я це не буду робити, бо мені треба уважно придивитися, щоб я не, не засунув його не тою стороною, бо ж я все ще не планую покупати ці навушники. А, ми, а якщо я це зроблю, то мені доведеться купити нові. Сам кабель виглядає дуже приємно. Такий. І на погляд, і за відчуттями, і майже 100% тут використовуються якісь топові матеріали. Треба було теж почитати, щоб проникнутися усім відчуттям преміальності від кабелю. Він трохи м'якший за середній, але в цілому комфортний. Бачите, вони навіть навіть не стали робити ці завушини, або ж там проволоку з ефектом пам'яті, щось таке. Ви просто пропускаєте його за вухом, і він там тримається дуже добре, самостійно. Ось такий розгалуджувач, і тут після розгалуджувача він йде вниз до такої знайомої вже по багатьох оглядах конструкції. У нас тут змінні штекери, як завжди, цікава ідея. Суміщаємо виступ та канавку, чіпляємо потрібний нам штекер і обертаємо за годинниковою стрілкою, щоб його зафіксувати. Якщо треба від'єднати, то. Обертаємо проти годинникової стрілки і тягнемо. Він з таким чпоком від'єднується. Тобто можна доволі швидко змінювати конектори, ну і це, на мій погляд, гарна ідея. І, до речі, забув сказати, звичайно, я назвав це полосочкою, але ж, звичайно, це смужка. Інколи пригадуєш слово, вже через кілька секунд після того, як його. Вимовив. Ну, а тут, як бачите, в цілому, за якістю зборки, все теж на дуже високому класному рівні. Ну, і, звичайно ж, поговоримо про звук. Я, до речі, не спитав Михайла, чи він їх прогрівав, чи ні. Про всяк випадок я їх ще 24 години чи прогрів, чи догрів, не знаю. Якихось змін я не почув. Ну, мабуть, якщо навіть я їх послухав, не прогрітим, то нічого, в мене нічого не відпаде. І навряд чи звук буде дуже відрізнятися. І в цілому за тюнінгом обраво зробили таку цікаву вешечку, але там е праве, права сторона цієї вешечки, тобто верхні частоти, трохи більш акцентована, ніж ліва. Тому вам треба ну, не те, щоб полюбляти верхні частоти, але нормально до них ставитися тобто не бути вечофобом, щоб повністю насолодитися цією моделлю. Ну і взагалі, тут такий доволі типовий класичний варіант тюнінгу для, для конструкції динамік, плюс ще щось. Але про це поговоримо, коли дійдемо до середніх частот. А почнемо ми з низьких, і тут все добре, збалансовано. Чудовий майже. Ідеальний баланс між вагою та швидкістю, ну, тому що, звичайно, або ми додаємо ваги і втрачаємо швидкость, або додаємо швидкості, і бас стає сухішим, але ми втрачаємо вагу. А тут все збалансовано, добра глибина, все е бездоганно контролюється і залишається на своєму місці. Тож, на мій смак, низькі частоти абсолютно універсальний, їм добре вдаються. Uh, і там, якісь акустичні інструменти, і щось синтезоване. Ну, звичайно, якщо ви басхети, вам потрібно, щоб басу навалило, то це не варіант, а це для тих, хто, так скажімо, басу збалансований чувак, типу мене. Ну і Перший приклад це Neal Рейтлів, і Night Sweets I need never get old. І я цей трек часто використовую. У них тут такий великий барабан є на запису, і він резонує доволі глибоко в низькі частоти і дозволяє оцінити, як бас контролюється і як він звучить з точки зору натуральності. І тут все з цим добре. І другий трек, такий класичний приклад електронної музики: The Glitch Mob, Skal Club. Я пам'ятаю, кілька років тому на Ютубі кожне друге відео з екстремальним спортом було під глічмоб. А і тут цей трек я використовую для того, щоб оцінити кількість низьких частот, і тут якраз їх стільки, скільки потрібно мені. Тобто, якщо ви полюбляєте, коли басом багато, то це не варіант. А якщо ви. Помірний, в цьому споживаєте баз помірно, то це буде дуже гарна опція. Ну і, звичайно ж, оскільки тут за нижню половину середніх частот відповідає динамічний випромінювач, то баз переходить всередину абсолютно когерентно, без, жодного, без жодних проблем в плані когерентності та. Е там зведення драйверів, але тут помітний такий ефект, що на нижній середині в нас динамік, на верхній середині тут вже планар. Тобто, нижня середина, вона така більш у вау має схильність, а верхня середина більш схильна в детальності, там є ще трохи доданої енергетики. Тобто, ось та область презенса, яка потрапляє в верхню середину або нижній вече. Вона підкреслена, і тому жіночий вокал, наприклад, звучить дуже емоційно, підкреслено. І важкі гітари, теж якщо ви їх записали правильно і зміксували правильно, теж дуже агресивно подаються і приємно. А ось отак, ось ці дві подачі вони йдуть і зустрічаються десь посередині. І тому, наприклад, цікавий ефект, що чоловічий вокал такий більш вагу, жіночий більш в емоції. Ну і тут виходить так, що роздільна здатність дуже непогана, але немає на цьому акценту на середніх частотах. Але в той самий час є доволі критичне ставлення до якості запису, бо ось ця підкреслена верхня середина вона вимагає гарного запису, інакше проблеми з ведення будуть доволі помітні. Уявна сцена будується в дуже добре завширшки, помітно більше за середню, трохи менше за вглибшки, але теж більше за середню. І з добрим розділенням шарів вони так відокремлені один від одного дуже помітно. Тобто, якщо ви полюбляєте, коли інструменти завглибшки розділяються так з підкресленням, то це буде добра опція для вас. І перший приклад це Transatlantic, Bridge Across Forever. Не буду навіть розповідати про цю групу, але якщо ви полюбляєте прогресивний метал, то і, і чомусь її не чули. Ну то вам час це виправити, подивитися, хто складає цю цей колектив. І Bridge Across Forever. Ну, майже така балада з цікавою партією гітари, добрим вокалом, і ця манера серед... середніх частот, яку відіграють ці навушники, дуже добре підходить для цього трека, тобто звучить ефектно. Ну і Наступний трек. Навіть не буду пояснювати, чому він тут. Ви і так розумієте, мотанка, верба. Ну, тут і фолк-інструменти, і прекрасний вокал, і ну, про кліп навіть не буду говорити. Дуже багато усяких дрібних нюансів, цікава мелодія доволі важка для того, щоб її правильно відіграти для техніки, але навушники з цим пораються завдяки усієї своїй манері подачі. І верхні частоти, мабуть, на мій погляд. Або на мій слух, це сильне час, сильна сторона цієї моделі. Ну тут, звичайно, цікавий планарний драйвер, відтюнінгований для того, щоб відіграти верхні частоти з доброю протяжністю. Не максимальною, але доброю. Дуже добре вони вміють відтворювати цю шаруватість. Тобто дають такі насичені підкреслені енергійні верхні частоти з добрею проробленою текстурою і усіма нюансами. А це вже дає в свою чергу там всілякі обертона, інструменти, нюанси приміщення, всі ось ці аудіофільські фішки. Але треба, щоб ви там не були суперчутливі до верхніх частот, бо додана енергія тут присутня. І вона помітна. Тобто, якщо ви там полюбляєте більше м'які верхні частоти, то тут зараз дочекаєтеся розділу про порівняння. Щодо джерел, ну, їм, їм потрібен плеєр хоча б середнього рівня, а краще щось предтопове або топове, ніякі там дешеві цапи, свистки, або там, боронь Боже, смартфони, тут не варіант. Тут потрібне щось з добрим контролем, особливо на верхніх частотах. Ну і тут... Саме тому SP 2000 в нас на столі сьогодні. Якщо говорити про порівняння, то єдина модель, чесно кажучи, яка тут спадає на думку, близька і за ціною, і за манерою тюнінгу, це FIR Audio 5х5. Вони теж. Коштують приблизно стільки, і в них теж є така доволі масивна середня середина, але в них менш виражена ось ця V-образність, тому тут більше верхніх частот, вони більш підкреслені, більш енергійні. А Audio більш лінійні, але з доданою вагою, теж на нижній середині і на басу. Тобто і в них середина трохи натуральніша. Тобто, якщо ви полюбляєте верхні частоти, то вам у бік обраво. А якщо ви хочете більш комфортної подачі верхніх частот, то це до Audio. Ну, звичайно, є ще гора усіляких моделей, там не знаю, починаючи від топових моделей AMR і там до... Чогось типу тих самих там, Campfire Audio, але вони вже зовсім інші за манерою тюнінгу, тому не буду там, намагатися порівняти усе з усім. Все ж таки, це модель, будемо відверті. Мало хто так заморочиться, як Михайло, щоб їх собі здобути. Тому не, знаю, не впевнений, чи буде хтось їх розглядати собі до придбання чи ні. Але моделька, звичайно, цікава, тому дякую за. Можливість їх послухати та розповісти про них. А також дякую вам за те, за вашу увагу, за те, що додивилися до цього моменту, і до наступних зустрічей.